Вони пішли за нацистською ідеологією, влаштовували державні перевороти і гвалтували російську культуру. Ну, нужно это показывать. Все же есть. Чтобы было понятно и ясно, какие цели мы преследуем и кто является нашим противником. Вони – це українці. Так описують нас у новому підручнику історії Росії за авторства уродженця України Володимира Мединського. Це не підручник. Це просто пропагандистський матеріал, який має 400, понад 400 сторінок. Вся російська пропаганда – це один суцільний фейк. Чи є хоч слово правди у цій макулатурі? Зараз з'ясуємо. Історія нова, методи все ті ж. Читаючи цей псевдонауковий посібник, особисто мені здалося, що перед очима друкована версія Скабєвщини і Соловйовщини. Описуючи події від 1945 по 91 рік, про Україну як націю, республіку, загалом як суб'єкт, у підручнику жодного слова. Просувається теза, що Україна з'явилася штучно лише в 19 столітті. І це твердження ґрунтують на міфі. За пропозицією та при фінансуванні розвідки австрійського генштабу вперше були випробовані технології створення українофільського руху і як ідеї антимосковської Русі. Тобто, а якщо це штучно створено, тобто це не є суб'єкт, до якого потрібно звертатися, це об'єкт. Таким чином російська влада, навіть можна сказати так, російське суспільство, формує у дітей розуміння, що України не існувало. І тому можна спокійно говорити про це, що це російська земля. Вони продовжують сприймати Україну як тимчасово втрачену територію. Кілька згадок, дотичних до України, у перших розділах підручника все ж є. Нагадування про те, який поганий Хрущов, тому що Крим забрав, і про українську повстанську армію, яку називають посібниками нацистів, терористами, бандерівцями і вбивцями. Ті підходи, які існують у цьому російському підручнику, вони жорстко пов'язують все згадування про українців, про Україну абсолютно з негативом і також з мовою ворожнечі. Тому що ви там подивіться, фашистські прихвостні, тобто додаються обов'язково якісь додаткові слова, які надають вже забарвлення. Нічого нового. Цю риторику Кремль застосовує роками через усі наявні канали пропаганди. Але освіченішою російська молодь від цього не стає. А може це і є мета Путіна? Начинатель этого движения имел фамилию Бандера. А кто это такой? Человек, который устроил Майдан. А кто такие бандеровцы? Во время войны я слышал, что они помогали там, ну, немцев. Это из истории, если. Бендер, Остап Бендер. Чу підручнику далі. Нарешті 90-ті. Від дня розпаду СРСР автори згадуватимуть про Україну чи не в кожному параграфі. Починаючи з проведення референдуму за незалежність, який, на думку псевдоісториків, був незаконним та неконституційним. Вони не говорять про результати, де коли проголосувало не просто понад 90% виборців, а в кожному регіоні України, включаючи Донецьку, Луганську область, Кримську автономію, проголосували понад 50% виборців. Тобто, за всіма ознаками, це перемога не по очках, це рішення, яке нокаутувало повністю Радянський Союз. Наступні роки України описують під заголовком «Відродження нацизму», а далі розділ «Український неонацизм». Це найцікавіше. Український неонацизм – це аж ніяк не пряме повторення німецького націонал-соціалізму. Це у значній мірі нове явище. Це озлоблене, національне, мовне, культурне насильство агресивної меншості над більшістю. У такому контексті описані подальші події. Майдан, держпереворот, і от неонацисти домоглися свого, привели до влади хунту. Не може бути хунти, якщо після втечі Януковича пройшли вибори президентські і парламентські 14-го року і вибори президентські і парламентські 19-го року, плюс місцеві вибори 15-го і 20-го року. А росіяни, вони просто, ну, вони просто це продають своїм громадянам, які не мають належного рівня освіти. Анексія Криму. Автори переконують, Росія ні до чого. Це сам народ повстав проти хунти і вирішив повернутися у рідну гавань. Так-так, і жодних зелених чоловічків. Але інтернет пам'ятає все. Це факт, ми ніколи його не скривали. Наші ворожені сили, прямо скажемо, блокували ворожені сили України, розквартировані в Криму.
За цією ж аналогією йдеться і про події на Донбасі, і апогей розділ про так звану СВО. Тут взагалі жодних фактичних даних. Усе в хаосі роздумів та припущень, які зводяться до того, що Путін розпочав операцію, щоб запобігти Третій світовій, яка б точно почалася, якщо б Україна вступила у НАТО. А після пішла б розвалювати федерацію на шматки у якості тарану США. І саме за вказівкою штатів українці воюють зараз. Уявляєте? США сповнені рішучості воювати до останнього українця. Як кажуть американці, нічого особистого, це просто бізнес. Потрібно підвести підсумки, виклавши певні факти, які підкріплюють ті чи інші висновки, які були зроблені. Що можуть вони показати на СВО? Київ за 3 дні, Херсон, який ми не зможемо. Непотопляємий авіаносець Крим або Керченський міст, який ніхто ніколи не зможе знищити. Тобто практично фактів у них, щоб підкріпити все це, немає. Ну і насамкінець тимчасово захоплені південні та східні території. Про бойові дії, які у Херсонській та Запорізькій області, у підручнику ані слова. Розбомблений Росією Маріуполь, десятки тисяч забраних ворогом життів. Усе заради сторінок у підручнику і цитат диктатора, які нічого не варті. А варті насправді беззаперечні історичні закони, які ніякий Мединський не змінить. Росія на сьогоднішній момент остання існуюча в світі імперія. А логіка історичного розвитку полягає в тому, що всі імперії буде зруйновано. Отже, Карфаген має бути зруйнований. Даніїл Снісар, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.